Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас, як ви бачите, передостанній урок 5-го юніту, вибачте, замахнулась на 7-й юніт вже, page 92. Ми сьогодні будемо говорити про crafts, plants, про рослини. Отже, у нас сьогодні такий content and language integrated learning lesson. Сьогодні у нас, отже, буде такий урок інтеграція з ботанікою. Окей, отже, працюємо разом, перерозглядаємо спочатку нові слова. Ну, слова для вас не нові, але згадаємо будову рослини. So, match the parts of the plants to their characteristics. Поєднайте частини рослини з їхніми характеристиками. І так, roots – це корені. 1b – they hold the plant in place, вони утримують рослину на місці, and take water and minerals from the soil. І вони вбирають воду та мінерали з ґрунту. 2. Stem. Stem – це, хотіла сказати, основа. Основа – це stem у цьому у слові. Основа слова, а stem, якщо ми говоримо про рослину, то це стебло. D – it holds up the plant. Воно утримує рослину. And carries water and minerals. І передає воду та мінерали. Так? Ті, що всосали, всотали в себе roots, корені. 3. Leaf. Leaf – це листок. A. It makes food for the plant. Він утворює їжу для рослини дослівно, так? 4. Fruit. Фрукт. Тобто плід в даному випадку це. Плід. C. It holds the seeds. Плод. Плід. У плоду ми маємо seeds. Насіння. 5. Flower. Квітка. E. It makes seeds for the plant. Квітка утворює рослини для рослин ці. Насіння. Seed. F. It grows into a new plant. Seed – це те, що росте, з чого може вирости нова рослина. Reading. Перед тим, як прочитати текст, давайте discuss, обговоримо. What do people need to grow? Що потрібно людині, щоб вона росла? What do people need to grow? Це називається basic needs, базові потреби людини. Ну, звичайно, що це food, water, вода, air, повітря. And shelter, і прихисток якийсь. Ну, ми говоримо про basic needs, так? Ми говоримо про фізіологічні потреби. What do plants need to grow? А що потрібно рослині, щоб вирости? Як ми бачимо, sun, air, повітря, water, водичка, space, місце, soil, ґрунт. Отже, ось такі потреби. Дещо схожі з людськими, так? Air, water, це потребують і люди також. Все ж таки, рослини ведуть прикріплений спосіб життя, так? Тому їм потрібен soil, ґрунт. Окей, so listen and read. Послухай і прочитай. You're right. Чи були ми праві? So, what do plants need to grow? Що потрібно рослинам, аби рости? We need to eat food and drink water to grow. Нам потрібно їсти їжу і пити воду, аби рости. Plants need water too, just like us. І рослини також потребують воду, так як і ми. But plants don't eat anything. Але рослини не їдять нічого. They make their own food. Вони утворюють свою власну їжу. Fertilizers have nutrients in them. Fertilizers – це добриво. Давайте запишемо з вами це слово. Fertilizers – добриво. So, nutrients – це у нас поживні речовини. Поживні речовини. So, fertilizers have nutrients in them. Добрива мають поживні речовини в собі, складають, так, в складі. Plants use nutrients to help them to make their food. Рослини використовують поживні речовини, аби допомогти самим собі утворити їжу. Plants need water, light, warmth, space, nutrients and soil. Ну, ми з вами трошечки не те, трошки не повністю написали. Отже, рослинам потрібна вода, це у нас є light, світло. Ну, sun. Warmth – тепло. Оце ми пропустили.
Space – місце, це ми написали. Nutrients – споживні речовини. And soil. Отже, ми з вами пропустили буквально warmth and nutrients, так? Okay. Why do they need these things? Чому вони потребують цих речей? Plants use light to make their own food. Рослини використовують світло, аби утворити собі власну, самим собі власну їжу. This process is called photosynthesis. Давайте фотосинтез. Отже, цей процес називається фотосинтезом. Давайте з вами ще раз послухаємо вимову від native speaker, як це слово вимовляється. Складне слово. Давайте прослухаємо декілька разів. Photosynthesis. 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 Okay. So, photosynthesis. Great. Отже, цей процес називається фотосинтезом, коли рослини використовують використовують light, світло, аби зробити, утворити власну їжу. Plants die if it's too cold. Рослини помирають, коли занадто холодно. They need warmth to grow. Отже, вони потребують тепла, аби рости. Plants need nutrients to help them make their own food. Також рослинам потрібні nutrients, поживні речовини, аби утворити собі свою власну їжу. Plants need water for photosynthesis. Отже, рослини потребують воду для фотосинтезу. The water also takes nutrients to the plants by the roots. Вода також тягне за собою поживні речовини до рослини з допомогою коренів. Plants grow faster when they have space. Рослини ростуть швидше, коли у них є місце. They also need soil. Також їм потрібен ґрунт. Can you name six things plants need to grow? А зараз ви можете назвати шість речей, шість чинників, з допомогою яких ростуть наші рослини. Отже, це plants need water, light, warmth, тепло, space, місце, nutrients, поживні речовини, and soil, і ґрунт. Water, light, warmth, space, nutrients, soil. От тепер спам'ятайте це. Можливо, це комусь допоможе, і ще ця інформація. Можливо, хтось на уроках біології до кінця ботаніки так цього не запам'ятав. Окей, okay, so choose the right answer. Оберіть правильну відповідь. Отже, plants make their own space, fertilizer or food. Рослини утворюють свою власну місце, добрива чи їжу. Їжу, food. Fertilizers have in them. Що є у добривах? Nutrients, поживні речовини, plants, рослини, or photosynthesis. Nutrients, звичайно. Plants need, що потрібно рослинам, щоб вони росли. Ну, звичайно, обираємо найдовший перелік, так? See. Water, light, warmth, space, nutrients, soil. Вода, світло, тепло, місце, простір, nutrients, поживні речовини, and soil, це ґрунт. Запам'ятайте, діти, це слово. Speak in working groups. Look at the pictures of plants. Погляньте на картинки рослин. What parts of the plants can we eat? Які частини рослин ми можемо їсти? So, we can eat different parts. Отже, в залежності від того, яка це рослина, ми можемо їсти різну частину. We can eat fruit. Звичайно, ми можемо їсти плоди. Це зрозумілий факт. Так? Sometimes we can eat leaves. Інколи ми можемо їсти листя. Так, якщо це, наприклад, парслі і петрушка та ж сама. Або діл, укроп. Sometimes we can eat root. Інколи ми можемо їсти root, корінь, так? So, when we speak about potatoes, for example, carrots, коли ми говоримо про картоплю, моркву, то ми ж їмо корені. How can we use these plants? Як ми можемо використовувати ці рослини? We can use them to grow fruit. Ми можемо їх використовувати, аби виростити плоди, зібрати, так? So, project, проєктна робота. Mini-project, how a seed grows. Міні-проєктна робота, як росте проростає насіння. Work in three groups. Працюйте у трьох групах. Each group will have a pot with soil, sunflower seeds. У кожної групи буде глечик, так би мовити, з цим, з ґрунтом. І
насіння. Насіння sunflower, соняшника. Plant seeds in the pot. Посадіть, будь ласка, у горщик seeds, насіння. Glue a name tag to your pot. Напишіть, підпишіть, так, свій глечик, свій горщик. Write and draw what happens to the seeds in a week. Напишіть і намалюйте, що трапиться з цими насінням за тиждень. In 2 weeks, за 2 тижні. In a month, in a plant diary. І через місяць у щоденнику рослини. Ну, діти, якщо взагалі заглиблюватися, я хочу сказати, що ось іноземна, ну, так би мовити, за кордон, нехай це буде Америка, Британія, країни Європи, так, ось у них, ну, англомовні мають на увазі, у них є урок science, називається, так, в школі, і от у них до цього, так би мовити, дуже відношення дуже серйозне, ось, і для них розробляються спеціальні, наприклад, bean plant diary, ось це щоденник для цього експерименту зроблений спеціально для дітей, щоб вони вели цей наглядовий щоденник, але для квасолі. Ну, тобто, замість квасолі тут можете, звичайно, sunflower plant diary, да? Sunflower. Намалювати, що це у нас sunflower, соняшник, як ви бачите. Далі, planting the seed. Посадіть квасолю, квасолину. Тут навіть написано equipment, що вам потрібно для того, щоб посадити її, намалюйте. Далі, date, ось дата, і ваші спостереження, і малюнок. Ну, ви можете намалювати, хтось може сфотографувати, приклеїти. Ну, це якщо зовсім віддана людина цьому предмету професії. І ось такий наглядовий щоденничок, що трапляється з цим bean plant diary. Ну, я знайшла ось іще про My Plant Life Cycle. Життєвий цикл моєї рослинки. Ну, ось якусь рослинку посадили. This is the seed. Це у нас seed. Знову ж таки, усі експерименти чомусь більше над квасолею, а не над нашим насінням соняшниковим. This seed needs rain to grow. Ця рослинка, ця насінина так потребує дощу, аби рости. Ну, або просто води. The seed starts to sprout. Отже, насінина починає прокльовуватися. Next, the seed grows roots. Потім насінина випускає корені, roots, як ви бачите. The seed is now a seedling. Зараз вже ця насінина – це росток, seedling, паросток. The seedling grows leaves and a stem. З цього паростка виростають листячка і стебло. Ось воно. Last, the plant grows a flower. І на сам кінець рослина з рослини виростає квітка. Ну і ось із бін, так би мовити, з боба, так з квасолі, вирос сонях. This seed grew into a sunflower. І ця рослина, ця насінина виросла у соняшник. Ну, от буквально для вашого експерименту, можливо, підійде. Кому потрібно буде цей, можливо, worksheet, так би мовити, можете, будь ласка, написати, я вам вийшлю. Я сподіваюся, що сьогоднішня інтеграція з ботанікою, англійська мова та ботаніка вам сподобалася. Мені дуже подобається, до речі. Це примушує згадувати те, що вчили раніше, те, що ти знаєш, але вже англійською мовою. So, that's all for today. На цьому це все, діти. На наступному уроці ми з вами будемо виконувати завдання на consolidation, на повторення того, що ми вивчили у 5-му юніті. Окей, goodbye, well done, see you next time, побачимося на наступному уроці англійської. Усі, хто хоче перевірити домашні завдання, будь ласка, please, you're welcome, переходьте на моєму каналі, знаходьте плейлист з уроками за робочим зошитом, і разом з вами перевіримо це домашнє завдання. За умови, якщо ви є спонсор каналу Forget Me Not, хоча б від мінімальної спонсорської підписки. Goodbye, good luck!